Жив собі в однім лісі Лис Микита. Хитрий прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя, і та його хитрі зробили його страшенно гордим, йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра, в білий день, піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць. Уговкували його товариші. Що, дурниць? Ось побачите, решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся на блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і на блоху не перекинуся, і не роздеруть мене, товкав своє лис і поклав собі міцно зараз-завтра, у сам торговий день, побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але цим разом, бідними кида таки. Перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було, хоч на коротку хвильку, вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці і на торговиці крик, шум. Гармедер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і у сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти, наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрався відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто і запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди. А Микита тому і рад, знятився, сколився та ровом, як не чкурне, просто на торговицю, де довгими рядами сиділи жінки, держачі на решетах у кошах і кобелях на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, корей, качок та інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес з іншого боку надбігає другий. Там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни. А сіни на подвір'я скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам наслухає, чи не біжать пси, ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї, в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по тісненькім подвір'ї, по всіх закутках. Порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду немає. Кілька разів підходили і до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відганяв їх. У кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований. Але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше, як до половини синьої густо на олії розведеної фарби. Бачите, у тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і одразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готово. Оскочивши в цей розчин, Лис Микита в перші хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене у фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки. Вистерчала з нея. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце в бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то ще, хто знає, що буде, ану ж надійде господар бочки, і застане його тут. Але й на це не було ради. Майже вмираючи з остраху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив зі своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і не спостережений ніким ускочив до садка. А звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи шкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Уже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу, і то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо дві милі, але не все в нього не ставало вже сили. Аж підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він оскочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув справді як по купелі. Чи пізно чи рано встав він на другий день? Всього вже в книгах не записано. Досить що уставши, з твердого сну, позіхнувши смачно, і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добре пора на полювання подумав, але в тій хвилі зирнув на себе. Господи, аж скрикнув, неборачесько. А все що таке? З переляку він кинувся тікати, але сам від себе не втечеш, зупинився і знову придивляється. Та невже це я сам, невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі якийсь дивний і страшний звір, сині сині, з припоганим запахом, покритий не то лоскою, не то якимись колючими гудзами, не то іжаковими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий ступернак і також колюче. Став мій лис оглядає те чудовище, що зробилася з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, найде, Пробує обкачатися в траві найде, пробує дряпати із себе ту лоску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, найде». Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби що хочеш, небоже Микито. У ті хвилі, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, усього в колючках і гудзах з таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Усі його питають, що з ним, чого так утікає. А він тільки хлипає. Баньки витріщів та знай тільки лепоче. Он там, он там. Ой та й страшене ж, ой та й люте ж. Та що, що таке? допитують його свояки. Не знаю, не знаю. Ой та й страшенеш. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому трижменькі волосся з між очей та пустила на вітер. Щоб так його переполох розвіявся, але де тобі усе дарма, бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис микита, зиркнули собі ж та й кинулися в розтіч, Де ж пак такого звіра не видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кігті та яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оце тепер і на інших звірів. Гей подумав собі, хитрий лис, та се не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я покажу вам себе. І піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового, нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Усі звірі, що жили в тім лісі, хотіли, хоч здалека, придивитися до нового гостя, але ніхто не смів приступити ближче. Але Смикита, мов і не бачить цього. Іде собі поважно, мов у глибокій задумі, і, прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де, звичайно, любив сідати ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану, нагромоздилося звірів і птахів видимо, не видимо. Усі цікаві знати, що це за проява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве-ледве переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив Лис Микита, і тіштеся, сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив, звіри остромисле, у звірячому царстві запанував нелад, несправедливий суд. І неспокій, ніхто там не певний свого життя та свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так це ти маєш бути наш добродій, наш цар, так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала у звірячому царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей. Вовки і ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Цей узяв часочку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знову радість, знов оклики, зачудування і подяка. От цар, от добродій! От премудрий Соломон, так за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога, за дверима. Пішли дні за днями, але Микита був добрим царем, справедливим, м'якосердним, тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Усе готове, зарізане, навіть обскубане і обдрапане приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайна, у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто такого неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у бога, за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гощавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисел. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він став на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложено чудово, кантато. І вечором, по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудо, ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж вухо в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенерами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задзявкає і собі по лисячому. Господи, що стало? Усі співаки відразу затихли, усім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала, та селись. Простісінький фарбований лис, ще й з паскудною олією фарбою пофарбований. Тьфу, а ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, усі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обдере, обреше, і ми робимося хоч дрібко мудрішими по шкоді, то говоримо: Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.